Сьогодні у Сумах прощалися з командиром 128-ї окремої гірської штурмової бригади Євгеном Коростелєвим. О 9-й ранку з військовим простилися рідні. Близько 10-ї за загиблим воїном провели заупокійну літургію у Свято-Воскресенському соборі міста Суми. Військовослужбовця поховали на алеї героїв на центральному кладовищі міста. Чоловіку було 38 років, у нього залишилася дружина, дочка і син. Нагадаємо, 2 листопада військовослужбовець отримав поранення під час обходу передових позицій у районі Новотроїцького. Його госпіталізували до Волноваської районної лікарні, пізніше перевели у Харківський військовий шпиталь. Командиру бригади довелося ампутувати праву стопу і ліву гомілку. Він перебував у важкому стані на апараті штучної вентиляції легень. Вчора, близько 5-ї ранку, полковник помер. Сьогодні указом президента військового нагороджено Богдана Хмельницького 2-го ступеню посмертно.